Это невозможно так затянуть процесс, щоб я здесь умерла на этой лавке, да? Рішення суду для вбивці її чоловіка Валерія вона чекає вже 6 років. Людмила Лукоянова, жителька Запоріжжя, розповідає, прийшла вже на 55-те засідання у цій справі. Відбулося 55-те засідання, із них 24 абсолютно безрезультатно відмінялись. І це тягнеться вже, вони лишили мене здоров'я повністю. Я не можу, я як в жаху живу, в пеклі. 21 серпня 2017 року на Валерія напав чоловік із ножем прямо на подвір'ї біля їхнього будинку. За словами Людмили, це був коханий її доньки, з яким вона зустрічалася 4 роки. Каже, була проти цих стосунків, і після чергової розмови з донькою про їх розрив, чоловік вирішив помститися. Я його боюсь. Ну, я видела, как он перерезал мужу горло, выбил глаз, сколько ножевых ранений. И в это время он бегал от меня к мужу и бил ногами меня. И еще потоптался. Чому у день вбивства чоловік мав при собі ніж, досліджували на черговому засіданні в Орджонікідзевському суді. За словами Людмили, на початку розгляду справи підозрюваний зазначав, що начебто йшов до магазину за свіжою рибою і хотів почистити її на вулиці. Повідомляю, що в магазині з моменту його відкриття та за весь період роботи, у тому числі у серпні 2017 року, торгівля свіжою рибою не здійснювалася. Не вказано, що не вказує на те, що не продавалась вялена або копчена риба. Вказана жива риба. Казав про вялену рибу, наскільки я розумію. Суд ухвалив рішення долучити цей доказ до матеріалів справи. Також обвинувачений подав клопотання, аби розглянули свідчення доньки Людмили, які вона надавала у 2018 році, адже нині вона не виходить на зв'язок. Втім, сторона потерпілої була проти. Там все вранье. Вона все набрехала, бо вона його боялась. Вони угрожали внучки, і її всіх заріжуть, всіх поріжуть. За свідченнями доньки, того дня в неї з батьками виникла сварка, про яку вона розповіла хлопцю. Втім, на місці вбивства її не було. Коли ж приїхала, побачила батька накритим простирадлом. Судом було досліджено усі письмові докази, також допитані свідки та прослуховані покази свідків, які безпосередньо не з'явилися в судові засіданні. Суд означає про те, що залишилось нерозглянуто два клопотання з сторони захисту щодо призначення повторних експертиз. Спілкуватися з журналістами Суспільного підозрюваний у вбивстві відмовився. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 31 травня у Орджонікідзевському суді. Єлизавета Баздарєва, Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини з Запоріжжя.